Об 11:15 біля будівлі Миколаївського суднобудівного заводу збираються миколаївці. Хочуть зустрітися з президентом. На територію заводу їх не пропускають. Об 11:35 територію заводу покинули кінологічна та вибухотехнічна служби. О 13:10 президент України Володимир Зеленський приїхав на територію Миколаївського суднобудівного заводу. Здрасте. Вирушив на екскурсію на ракетний крейсер «Колишній Україна». Міністр оборони України Степан Полторак доповів про сьогоднішній стан крейсера. Він зараз знаходиться в такому стані, коли практичне оснащення, озброєння не придатне до використання. На ньому знаходиться і озброєння, і оснащення тільки російського виробництва, яке, в принципі, устаріло і навіть для Російської Федерації. Воно не виробляється і в нас, і в більшості із озброєння, яке стоїть на цьому крейсері, знято з виробництва і в Російській Федерації. Завдання, яке покладено на цей крейсер, це супроводження авіаударних групувань на велику відстань. В принципі, таких завдань в Україні практично немає, тому його використання як крейсер ми рахуємо недоцільним. Пропонуємо його розглянути, можливість його демілітаризувати, для того, щоб ми те оснащення, яке стоїть на ньому, яке ще придатне, ми могли використовувати для модернізації наших суден і кораблів. Степан Полторак пропонує президенту України Володимиру Зеленському винести питання демілітаризації корабля на розгляд уряду. Мені здається, що до того, щоб воно стало на уряд, я маю на увазі, і для того, щоб робити демілітаризацію, так, ми повинні розуміти, що у вас є щось на заміну, так? У вас є якесь, ну, якась пропозиція? Пан каже, так, ми працюємо над створенням корвета. Володимиру Зеленському показали макет корвету та розповіли про перспективи будівництва цих суден. Корвет, він повністю відповідає стандартам Альянсу. Він по стандартам Альянсу зроблено. Озброєння, техніка, засоби зв'язку, навігація повністю відповідає стандартам Альянсу. Те, хотів запропонувати вам порівняльну характеристику, те, що стоїть подібні корвети подібного класу в Україні, те, що ми плануємо зробити, в Російській Федерації і в Туреччині. Ви бачите, що, наприклад, на як ракетний комплекс на цей корвет ми плануємо поставити вже наш ракетний комплекс, який ми плануємо завершити державне випробування до кінця цього року. Це буде наш ракетний комплекс, який буде дешевше і який буде дасть робочі місця і на заводах виробника, і, звичайно, що тут. Тобто ви гадаєте, все-таки правильне рішення – продати крейсер і будувати 4 корвети? Так. Жалко. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на UA Миколаїв.